Можливо, найбільша тварина на планеті. В Аргентині науковці дослідили скелет динозавра, який знайшли ще 8 років тому. Тазові кістки та хвіст вказують на величезні розміри істоти – понад 31 метр. Крім того, вчені вважають, що це новий вид, якого досі не знаходили. Утім, про точні зріст та вагу динозавра поки що лише здогадуються, бо знайшли ще не всі скам'янілості. Їхній приблизний вік – 100 мільйонів років.